Отримування креативної роботні фінансійно помогнув отбор за младеж і спорт Національного совіту Руснацьох, а отримали у воспітачки і просвітні роботниці, які престали рок роб'я з дітьми у культурно-умітницьким дружстві Тарас Шевченко. Є велике число дітей, які заінтересовані, але і молодих. Також правя вінчуванки, всілякі прикраски за ядловець, щоб ми украшали ядловець, який буде виложений на усторі, який буде час сценографії за крачунський концерт. Дзеці могли виражити свою креативність у правенню ріжних прикрасков за новорочне древко і у правенню вінчуванках, а шицько, що направили, годно відзіць на крачунським концерту, який буде отриманий у просторі оптруштва 8 януара.